Інформація щодо ліквідації наслідків негоди на території Закарпаття станом на 24 червня. Внаслідок зливових дощів та підняття ґрунтових вод на території Рахівського району Закарпатської області відбулось підтоплення не менше 70 дворогосподарств. Про це повідомляє УДСНС. Наразі до рятувальників Закарпатської області повідомлень від громадян щодо необхідності допомоги їм у відкачці води з підтоплених дворогосподарств не надходило, однак вони працювали всю ніч. Загалом було відкачено понад 21 тисячу кубічних метрів води з 20 підвальних приміщень, здебільшого це селище міського типу Ясіня Рахівського району і санрайонний центр. З інших дворогосподарств вода зійшла самопливом. Наразі залишаються підтопленими лише 40 гектарів сільськогосподарських угідь на Хущині. Однак вода вже поступово сходить і там допомоги у відкачці води там не потребується. Щодо ділянок доріг, які були підтопленими внаслідок виходу річок за межі корінних берегів, то там проїзд забезпечений на цих 5 ділянках, де було рух заборонено. На тому відрізку шляхи, де відбулася руйнація дорожнього полотна, це присілок Ківелів між населеними пунктами Кваси та Ясіня, автошляху державного значення Мукачево-Рогатин-Львів, там здійснюється рух, однак обмежений у одній смузі руху. Зараз у нас в готовності перебувають понад 200 рятувальників. В соцмережах краяни активно діляться відео з наслідками стихії. Тут і велика вода, і сходження селевих потоків, і обвали доріг. Кадри провалу на автошляху Мукачево-Рогатин між Квасами та селищем Ясіня облетіли практично всю країну. Наразі рух там відновлено, а водії використовують лише одну смугу. І вже є відео підтоплень з висоти у селі Луг та селищі Великі Бичків, видовища Моторошні. Інфраструктура трьох районів була пошкоджена через вихід на заплаву ріки Тиса. Маємо практично 5 ділянок дорог державного і місцевого значення, які зруйновані, 153 домогосподарства, які підтоплені, а також велика чисельність містків лісового господарства. Рівень води в ріки Тиса зменшилось практично до 3 метрів. Сподіваємося, що сьогодні з Хуста із Виноградарського району хвиля перейде на угорську територію і традиційно через 2 дні вона повертається на ЧОП, але ЧОП сьогодні забезпечений системами гідроспоруд, дамбами ще з 2008 року, з останнього паводку. Сподіваємося те, що серйозних руйнацій і наслідків більше ми не очікуємо. Ситуація контрольована, шлюзові гідроспоруди і дамби працюють разом з стаціонарними системами водовідведення, працюють в штатному режимі. Сподіваємося, що на завтра ми вже практично вийдемо на кінцевий підрахунок збитків, які нанесені негодою. На сьогодні орієнтовно маємо шкода, яка нанесена і підрахована нами, це державному, місцевому і комунальному господарству на суму 125 мільйонів. Набагато гірша ситуація на сусідній Івано-Франківщині. Аби оцінити наслідки негоди та скоординувати дії влади, на Прикарпаття вранці вирушили прем'єр-міністр Денис Шмигаль і міністр МВС Аваков. Ситуація наразі є критичною, хоч урядовці проінспектували рівнинну частину. Масштаби наслідків вже перевершили негоду у 2008 році. Про це написав Шмигаль в своєму телеграм-каналі. Дві людини загинули, одна вважається зниклою безвісти. Через негоду підтоплено понад 4 тисячі житлових будинків, майже 9 тисяч присадибних ділянок. З регіону вже евакуйовано майже 800 осіб. Відповідно до прогнозу Укргідрометцентру, 25 червня можуть бути опади, які принесуть додаткові ускладнення. Наразі про покращення ситуації не йдеться.